готовий, розбивай мене. Цих тернопільських хлопців знає вся країна. Протягом 15 років вони дивують запитаннями та проханнями в своїх піснях. Чому ти настільки красива? Не йди, подаруй світло. Ці пісні відомі кожному. Музиканти встигли прославитись далеко за межами України. Концерти дають в Сполучених Штатах, Канаді, Європі. Скрізь Sky раді вітати українці, які сумують за живою українською музикою. Цього року хлопці позмагаються за право брати участь у пісенному конкурсі Євробачення. Прямі ефіри національного відбору, які стартують вже 4 лютого, відкриє саме Sky. Соліст гурту Олег Собчук зізнається, що ані скільки не хвилюється і сприймає цю подію як хороший життєвий досвід.